Ніякого псевдомайдану за гроші ФСБ, Путіна, Януковича, Опоблока ми не допустимо. Ми не для того 3 роки тому виходили на Майдан, щоб здобути правову проєвропейську державу. Я хотів би всіх заспокоїти. Не буде цієї промосковської провокації. Не лякайтесь. У нас достатньо мужності, впевненості в своїх діях. Пункт 2. Я хочу звернутися до всіх захисників. На жаль, вони всі вже пішли туди до телекамер. Хочете допомогти рідному народу? Підказую. 40 мільярдів грошей Януковича на рахунках Ощадного банку. Давайте їх перерахуємо в бюджет. Я думаю, що всі фракції підтримують нормальні. Збільшити соціальні стандарти, підвищити вчителям зарплати, лікарям. Це в проєкті нашого закону Народного фронту є. Ні, це ж гроші Януковича. Там же комісійна винагорода отримана. Там же ж треба за ці гроші на автобуси цих бідних бабусь привезти, сказати, що зрадив, все пропало. Мені хочеться сказати, що так чи інакше, Янукович, Путін і вся ця нечисть прорахувалися 3 роки тому і прорахуються зараз. Ми не тільки втримаємо нашу державу, ми виконаємо всі зобов'язання перед своїми нащадками, ми отримаємо статус європейської держави. Чого б це нам не вартувало?